Так. Когда можно начинать? Так, починаємо, ви готові? Ми завжди готові. Доброго дня! В прес-центрі телеканалу «Відкритий» працює «Відкритий». Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Мене звати Анна Кравчук і я вас вітаю. Уже 24 серпня кожен українець святкуватиме День Незалежності України. І бути відповідальним громадянином своєї батьківщини – це найбільший подарунок, який ми можемо зробити для своєї держави, для своєї країни. Тому про це ми сьогодні поговоримо. Як бути відповідальним громадянином, як любити свою неньку, нам розкажуть наші сьогоднішні гості. Вітайте у нашому прес-центрі. Олександр Писаревський, громадський діяч. Добре. Ігор Куліковський, директор комунального підприємства «Патріот». І Юрій Смола, начальник відділу. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Добре. Отже, поговоримо про те, чим взагалі займається комунальне підприємство «Патріот», коли воно було створено і що входить у діяльність цього закладу. Саме комунальне підприємство було створено у 2016 році як профільна організація, яка повинна займатися саме такими речами, як національно-патріотичне виховання молоді. Працюємо ми зі школами, працюємо з вищими навчальними закладами, закладами профтехосвіти і взагалі з широким загалом. Працюємо також з громадськими організаціями, подеколи успішно, подеколи не дуже, намагаючись якось цю всю діяльність і консолідувати, і виробляти якусь стратегію спільну, і направляти в потрібному напрямку, скажімо так. Тому що взагалі ця така царина більш-менш розмита, тобто знають, що є така річ, як національно-патріотичне виховання. Але ж ніяких певних критеріїв до результатів роботи, таких чітких, важко визначити, принаймні важко, не то, що неможливо, а важко. Не можна зміряти рівень патріотизму як результат діяльності окремих осіб і громадських організацій. І нашого підприємства, але це та діяльність, якою потрібно займатися постійно. Тим більше в той ситуації, в якій опинилась Україна протягом останніх років. Ми іноді цікавимося, що ж відбувається в так званих Донецькій Народній Республіці і Луганській Народній Республіці на рівні побутовому, на рівні тієї ж молоді. Тому що за 6 років там вже підросло нове покоління, яке в 2014 році було ще школярами, як вони сприймають те, що відбувається. І ситуація дуже погана для України, скажімо так, і всього українського. Тому що навіть в їхніх там інтернет-телебаченні, ще чимось там в новинах якихось, видно, беруть коли інтерв'ю, коли виступає молодь або ще щось. Вони вже на побутовому своєму рівні, на звичайному спілкуванні чітко кажуть про якісь республіки. Тобто називають місце, де вони живуть, це квазідержавне чи псевдодержавне утворення, республіка, у нас в республіки. Ми там живемо в республіці, тобто вони це вже сприймають як те, щось стале, щось те, що устоялося. Тобто ми розуміємо, що там дуже щільна пропаганда йде цього, і дуже щільне те ж саме, я його не назву національно-патріотичним вихованням, тому що їх національність я зрозуміти не можу, і поняття патріотизму у їх свідомості зрозуміти не можу, але таке ж подібне виховання. Більш того, там іде дуже щільне, дуже міцне виховання в форматі дитячих і юнацьких парамілітарних організацій або політизованих організацій. Ми це теж бачимо, теж цікавимося, дивимося. Тобто на 29-му році незалежності ми у складі суверенної України отримали зараз майже відірвані території. І більш того, більш сильно відірвано частину формально громадян України, які вже сприймають себе як громадяни якихось республік. Крім того, ми отримали те, що подібні думки
дуже часто є і на території України, яка є досі суверенною, незалежною. Тобто така ситуація, коли дехто каже, що нам потрібно зближення з якимись братськими народами або з тими країнами, з якими ми колись там були разом в якихось політично-державних утвореннях. Тобто, святкувати як перемогу незалежності за перебігом 29 років ще дуже і дуже зарано. Ми ще не розуміємо навіть і приблизно, що може статися через 5, через 10 років, маючи анексований Крим, маючи оці псевдореспубліки, які дуже велика кількість людей, які перебувають там, визнають як республіки. І яке взагалі подальша доля незалежної України у тих кордонах і в той системі державного управління, які очерчені в Конституції України. Тобто я спробував, чи коротко, чи не дуже, обрисувати ситуацію, підстави, для чого створювалося саме комунальне підприємство, і ту діяльність, якою ми займаємося, повинні займатися просто навіть як громадяни. Ну, от на вашу думку, ви спостерігаєте за цим, ви більш обізнані у цьому питанні. Процес, який зараз відбувається на тих територіях, він вже незворотній, тобто так далі і буде. Вже не буде от тієї свідомої молоді, яка рано чи пізно зрозуміє, що це неправильно, що треба, можливо, там або виїжджати, або залишатися і щось змінювати. Там вже от так все і залишиться, принаймні найближчим часом. Знов-таки на рівні свідомості тих громадян, які там перебувають, да, і молоді. Ну, тобто, я не знаю, як воно буде політично, а згадайте себе 14 років і 20 років. У вас певні установки якраз в цьому віці якісь вже формувалися і закладалися якісь такі чіткі на рівні свідомості. Не просто виховання, як малих дітей, а на рівні свідомості. Тому це є дуже важливі, досить важливі питання. Так, там не буде такого сталого, я думаю, громадянського суспільства і не може бути, тому що є певні економічні обставини, є така штука, як трудова міграція, як міграція людей для навчання. Це у всіх країнах вони є, і звісно ж вони будуть шукати велика кількість де краще. Але основна маса, вона буде сприймати те, що їй закладається з якогось перехідного пубертатного періоду, скажімо так, якщо вони кожен день бачать прапори тих Донецької Народної Республіки або Луганської Народної Республіки, якщо вони зранку до вечора чують якийсь контент в розважальному полі певний, там російський, якщо вони сприймаються вже як республіки, тому що йде така інформаційна пропаганда, то це переламувати потрібно дуже довго, довго і довго. І це загальнодержавна задача. Ми з такими завданнями не можемо справитися об'єктивно. Наше завдання хоча б не втратити те, що є, тому що пропаганда російська і завдяки інтернету, я не кажу, що інтернет плохий, це об'єктивне явище, і воно дуже гарне і потрібне, але завдяки той інформаційній війні, той пропаганді, яка йде з боку Росії, яка на сьогоднішній час є воєнним агресором по відношенню до України, багато людей, скажімо так, і на нашій території потрібно виховувати. Тут мається на увазі не виховання, просто як ото з малечку до великого, що таке хорошо, що таке плохо, а виховувати в тому ключі, що це наша держава, наш дім, що його потрібно і захищати, і боронити, і відстоювати, і розуміти, що вона теж тобі гарантує якісь права і свободи. Тобто цілий комплекс завдань, завдяки яким ми не повинні втратити те, що є тут. Що буде з тими, за 6 років, це дуже критичний уже термін. Якщо згадати, як дитина ходить в 4 клас, які в нього думки, які в нього інтереси, а потім як ходить в 10 клас, це ж зовсім уже дві різні людини. Якщо хтось ходив в 4 клас, там ще не усвідомлював, що воно відбувається толком, крім того, що відбувається війна, то до 10 класу у них вже закладено розуміння того, що в них є якась своя республіка, а всі інші – це вороги, це агресори, вони хочуть щось у них забрати. Отака ось ситуація. Дякую за відповідь. Я розумію, Ігоре, і ви як громадський діяч саме і займаєтеся таким перевихованням, вихованням просто молоді. Що входить взагалі у ваші обов'язки? Чим ви займаєтесь зараз в Україні?
Ну, скажімо так, трошки Ігор якось так трагічно все розмалював. Прямо я ж послухав, думаю, нічого собі. Скажімо так, в умовах інформаційної війни і агресії Росії в Україні, створення оцих квазідержав і впливу інформаційного і пропагандивного на українське населення, ми бачимо, що українська держава і український уряд не хочуть протидіяти цьому. Точніше, роблять дуже мало для того, щоб протидіяти цій агресії, цьому наступу і цій діяльності їхній, руйнівній. Тому у нас, наприклад, ми зараз на шостому році війни раптом дізнаємося, я от недавно їхав в маршрутці, балакав з одним маршруточником, він каже, а на нас ніхто не нападав. На шостому році війни людина не розуміє, що на нас напали, що у нас відібрали 7% території, що у нас загиблих куча людей. Шостий рік. Чим займається наша державна пропаганда? Нічим, її нема. Вона просто відсутня. Все це відбувалося протягом всіх 6 років. Тому ми були добровольцями, ми воювали 2 роки, з 14 по 16 рік ми брали участь в антитерористичній операції. В 16 році ми повернулися сюди, і коли побачили цю ситуацію, що у нас національне патріотичне виховання на нулі, ми вирішили, що треба цим зайнятися, причому зайнятися щільно і потужно. Тому ми знайшли порозуміння з певними політичними силами, з міським головою нашим Борисом Філатовим, який і змогли утворити при міській раді комунальне підприємство «Патріот». Через деякий час я вийшов із нього і зайнявся громадсько-політичною роботою, але не полишив, скажімо так, на волонтерських засадах допомогу для комунального підприємства «Патріот». Наша робота полягає в тому, щоб хоч якось, при тому невеличкому навіть фінансуванні, все-таки працювати з дітьми. Бо діти – це наше майбутнє, діти – це те, що і молодь, це те, що буде будувати Україну в майбутньому, це те, що це ті, хто замінить нас після того, як ми одійдемо там на пенсію або ще кудись. От, вони стануть господарями України, і треба, щоб вони були дійсно господарями України, дійсно громадянами України, і дійсно розуміли, що це їхня країна, і що для неї треба щось робити. Що вона зроблена не просто так, а для них зроблена. І в їх інтересах існує українська держава. Але і вони повинні щось вносити в те, щоб Україна розвивалася. Чим більше вони вносять, тим більше Україна дає, скажімо, для них користі. Тут взаємне, так би мовити, питання. Тому ми намагаємося робити патріотів України, намагаємося робити людей свідомих, людей розумних, людей мудрих, освічених. Але головне наше, оскільки ми добровольці, оскільки ми воювали, оскільки ми люди більш-менш такі мілітаризовані, головне наше знаряддя – це військово-патріотичне виховання. Ми дітей вчимо воювати, ми вчимо їх зброї, користуватися зброєю, навчаємо їх медицині, тим більше, що це парамедицина, вона, як це, підходить не тільки на війні, вона потрібна в будь-якій, там, і просто в житті. В аварію потрапив, от тобі, там, порізався, я не знаю, ударився, мало ли, на пожежу потрапив. Завжди потрібна парамедицина, треба вміти себе лікувати, треба вміти самому собі допомогти і допомогти оточуючим. Тому все це ми теж надаємо. Але це, скажімо, як це? Це навички, це будь-якій людині треба. Патріотизму це дає мало. Але якщо ми зараз готуємо дітей воювати, то ми готуємо воювати за Україну. Якщо ми готуємо лікувати, то лікувати українських громадян. Тобто, по мірі можливості, ми намагаємося робити з дітей патріотів. Ну, а як виходить? Ну, виходить поки що якось. Потихеньку, так.
Ви сказали за волонтерство. Я згадую, коли початок усіх цих дій і на сході України, і на Майдані, коли в 14-тих роках кожен другий українець ставав волонтером. Це було дуже розповсюджене поняття. Усі хоч якось намагалися допомогти, зробити свій внесок. Як зараз, на сьогоднішній момент, справа з волонтерством в Україні? Ну, не кожен другий, ну, багато. Намагалися, принаймні, якось людей. Хоч допомагати. В принципі, кожна людина хоч якось, хоч чимось, хоч щось допомогти, допомагала. Це було таке. Але, ну, ви ж розумієте, ну... Легко спілкуються з міжнародними організаціями. Так, от легко у нас, наприклад, спілкуються ще й з міжнародними волонтерськими організаціями, які допомагають там Україні. Ну, ви розумієте, яка тема. От у нас там кажуть, от люди зараз стомились від війни. Да, стомились від війни. Чому? Тому що оці два роки, 14-15 рік, це були напружені роки. Це українці піднялися, вся країна піднялася, це була ціла хвиля, це була велика напруга. Люди віддавали все, що могли, а в результаті вони віддали все, що могли. І у них його не стало. Що ми будемо давати? Да? І от волонтери сіли. От у мене один знайомий на волонтерстві розорився, тобто віддав всі гроші, все. Другий загубив бізнес, третій ще щось. Повернути це все тепер їм дуже важко. І тому вони, звісно, тим більше і війна вже, ну, десь в 16, навіть уже в 15-му році, війна почала затихати, ми застопорилися на кордоні, ну не на кордоні, на межі на цій, на лінії зіткнення. У 16-му році це взагалі устаканилося. От. І з того моменту якби стало, ну, непотрібним це. Тим більше держава більш-менш наша нарешті за два роки зуміла якось відновити свої сили і потенціал. І якось устаканити можливість, точніше не можливість, а спосіб для постачання армії. І тому потреба у волонтерах якби відійшла, відпала. От. Так що, ну, це нормально, скажімо. Це нормальний процес, так і мало бути. Неможливо вічно жити в напруженні, неможливо. Будь-яка людина стомлюється, і напридає її, і так далі, і вона відходить. Але якщо не, ну, не дай Боже, знову якийсь почнеться там, я не знаю, напад, чи я думаю, що у нас люди будуть, то люди знову піднімуться, звісно. Ну, це нормально. І я, наприклад, дуже я не здивований, я абсолютно очікував такого підйому від українців. Я завжди вірив, що українці – це нація така активна, і яка не буде ставити осторонь, всі українці піднімуться і будуть за Україну боротися. Так і сталося, так і є, і буде так. Будемо сподіватися. Так. Юрію, розкажіть про цю взаємодію з міжнародними організаціями, з міжнародними волонтерськими організаціями. У нас залишилося мало часу, але отак от коротко, якщо можна. Ну, десь з 14-го року я почав активно, в мене були друзі по Фейсбуку з Німеччини. Вони звернулися, кажуть, а у вас там же ж війна, треба якось допомагати. Почали присилати якісь вантажі, там, передавати посилки. От, я знайшов наш центр, був такий Амазонки України, там дівчата створили волонтерський центр і туди передавав їм. От, далі вони от, добровольчі підрозділом, в основному це правий сектор був, Сармат був, от, 93-я бригада, оце вони до них доходило це. Потім з Голландії на мене вийшла знайома колишня, потім уже познайомився з діаспорою латишів з Люксембурга, які теж почали там великі вантажі присилати, там потім вже Англія підтягнулася. Ну, це міжнародна підтримка була велика. От. Зараз вона і продовжує. Зараз вона менше. Ну, по-перше, зараз коронавірус. От я знаю точно, що склад в Люксембурзі переповнений. Там вони вже, ну, зібрали, вже забили величезний ангар, але не можуть відправити, то що кордони закриті, і у них там зараз друга хвиля коронавіруса. Там у них дуже все жорстко. Воно нас це теж скоро чекатиме. От. Ну, як за границю нам допомагає, як може. От. А щодо військово-патріотичного виховання, я хотів ще додати, що все не то, що на нулі, все гірше, ніж на нулі. То, що воно якось з нас робили оцю націю гречкосіїв, казали, що ми такі мирні люди, нам не треба нічого. І оце воно заколихувалося, оце воно, і коли береш підручник там «Захист вітчизни», ну там
як сказати, ну, від того, що я навчусь збирати, розбирати автомат за 45 секунд або за 35, я ж патріотом не стану все одно. Якщо я почну там якось оці от «Сокіл Джура» швидко бігати в цій естафеті, ну теж воно патріотом. Я думаю, оці от хлопці, що в Донецькій області, вони ж теж приймали участь у цих всіх змаганнях, навчилися розбирати автомат, ну патріотами вони стали не України. Тобто це, ну, якось це якась підміна, я понять. Я розумію, що це дуже важко виміряти, але воно взагалі не туди йде. Що школьна програма за 6 років, вона не змінилася абсолютно. Підручники там, ну, трошки обновили там медицину, там більш сучасна там тактика, там навчились там бронежилети, раніше не було, їх не використовували, зараз якось ввели в програму. Ну, це все таке формальне. А патріотами школа людей, дітей не робить. Я якось на минулих виборах пішов голосувати свою школу, 118-ту дивлюся, там всі загиблі, я от 65-го року народження, а всі загиблі, там от дошка висить з прізвищами, вони всі там кінця 70-х року народження. Тобто моїх сверстників що-то якось не виховали патріотів. Ну, це дуже якось сумно. І зараз якось вони займаються школою чим завгодно, тільки не вихованням патріотів. Вони вчать ото, автомат збирати, розбирати, все. Ну, сподіваємося, що ця ситуація зміниться, що батьки будуть виховувати своїх дітей належним чином. І дякуємо вам за таку розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі почули усю корисну інформацію. З вами був телеканал «Відкритий», прес-центр Анна Кравчук. До нових зустрічей. Побачення.